6 лютого 1075-й день анексії Криму. Вітаю! Сьогодні в Замані ви дізнаєтеся про таке. Еміль Курбедінов на волі після 10 діб ув'язнення. Я планирую продолжать работу. Другого выхода не видим. Волонтери у Авдіївку везуть дрова, одяг та харчі. Люди замерзают. Нова хвиля протестів у Румунії. Вимагають відставки уряду. Адвоката Еміля Курбедінова звільнили. На нього біля будинку чекали родичі, друзі та активісти. Курбедінов впродовж 10 діб перебував у Сімферопольському ізоляторі. Його звинуватили у розповсюдженні екстремістського відео, яке він поширив у 2013 році. Аллаху Акбар! Понад 50 людей з кульками, плакатами та патріотичними лозунгами зустріли звільнення адвоката Еміля Курбедінова. Всевишній, дай мусульманам єдності, дай перемоги. Пробач наші гріхи та поєднай нас з близькими в райському саду. На руках в Еміля син. Він не бачив батька з 26 січня, коли його затримали по дорозі до підзахисного Сейрана Салієва. Звинуватили Еміля Курбедінова в розповсюдженні нібито екстремістської інформації 4 роки тому. Вдома адвокат розповідає гостям, як відбувалося покарання. В цьому теж є благо. Ти стаєш сильніше, приходиш до тями. Вийшовши з ізолятора, адвокат заявив, що продовжуватиме захищати права кримських політв'язнів. Серед підзахисних Еміля – заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, журналіст Микола Семена та фігуранти справ 26 лютого та Хізбут Тахрір. Мы будем работать, также защищать права людей и тех, кто сегодня находится за решеткой. Повлиять, конечно, повлияли. Дело в том, что меня выбили из нескольких процессов на время это. За это время продлили аресты моим подзащитным. Це вже не перші перешкоди, яких завдає адвокату окупаційна влада. В жовтні погрожувало відкрити проти нього кримінальну справу. Лідія Полянська, Заман, АТР. Родина Сейрана Салієва чекає на його звільнення. Минулого тижня кримсько-татарського активіста ув'язнили на 12 діб за те, що він нібито розміщував в соціальних мережах матеріали екстремістського змісту. До цього силовики увірвалися з обшуком в його дім. Активіста Салієва мають звільнити 7 лютого у вівторок. Мы надеемся на благой исход этой ситуации, как в отношении своего супруга, так и в целом других несправедливо осужденных ребят. И чем далее будет идти время, общественность она будет понимать абсурдность всего этого дела и абсурдность отношения власти в первую очередь к мусульманам Крыма. И в любом случае, несмотря на нашу малочисленность, несмотря на различия в силах, Всевышний Аллах с теми, кто уверовал в Него, кто помогает Его религии. И Аллах hepimizге yardımcı olsun. Пусть бабушка вернется домой. Мы все его очень любим. Я очень соскучился по нему. Будем за него бывать, чтобы он побыстрее выпустил. Ахтем Чийгоз не має відношення до організації масових заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року. Про це заявив його адвокат Ніколай Полозов після 75-го судового засідання у справі Чийгоза. На суді розглядали відеосюжети українських та російських телеканалів. Матеріали з цих джерел доводять, що представники
проукраїнського мітингу не вибивали дверей, щоб проникнути у будівлю кримського парламенту. У відчинені двері зайшли як прихильники територіальної цілісності України, так і проросійські налаштовані люди. Ахтема Чийгозу закидають організацію заворушень 26 лютого 2014 року, де в результаті давки загинули 2 людини. Среди представленных кадров мы не видим никаких действий Чийгоза, направленных на организацию массовых беспорядков. Мы видим, что Чийгоз находится в правой части внутреннего двора. Его отделяют от места основных событий несколько десятков метров и огромное количество людей. Шум. Таким образом, ни подавать команды голосом, ни жестами он оттуда совершенно определенно не мог. Українська влада з великим запізненням крокує до деокупації Криму. Про це заявив лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. В інтерв'ю виданню «Апостроф» Джемілєв заявив, що український уряд побачив справжнє обличчя кримських татар, але вже після анексії півострову. Президент, наоборот, в Верховной Раде говорил о том, что мы в Крыму не тех опасались, оказывается. Практика показала, что именно крымские татары оказались больше украинцами, чем все остальные. Но у нас генетически мы знаем, что такое Россия. У нас меньше как-то произошла вот эта русификация. И потом у нас было давно очень хорошо сформированное национальное движение. Со всеми структурами охвачен был почти весь народ. Ну, не почти весь. Как, например, Меджлис крымско-татарского народа – это орган, избираемый всем народом. И когда Меджлис заявил, что не признает оккупацию, требует вывода российских войск, это было практически мнение всего народа. А тех вот коллаборантов, там, по всей Украине может набираться там 70-80 человек, но они меньшинство. В Авдіївці відкрилися усі школи. Електропостачання міста відновлено. На вихідних бойовики знову обстрілювали околиці. Деталі про це розповість Роман Спірідонов. Цей чоловік з онукою прийшов на стадіон, де розгорнуті армійські намети. Тут можна зігрітися та попити гарячого чаю. Не дивлячись на небезпеку, виїжджати з міста він не хоче. Не хочете уезжать? Нет. Бронежилеты не носим. И наши внуки, мы здесь все рядом. Надо ехать, не знаю, куда ехать и что там будет. Скоро будет лучше, мы надеемся. Будет все хорошо, все будет хорошо. Його онука Маргарита сьогодні пішла на уроки в 3-й клас. Всі школи в місті почали працювати. Енергетикам вдалося відновити енергопостачання міста, а у 7-й школі запаслися дровами. На сегодняшний день только в нашей школе 270 учеников пришли. Возобновился учебный процесс. Мы учим всех детей, которые пришли, потому что некоторые просто побоялись прийти, остались дома, кто-то выехал. У місті, як і раніше, працюють пункти гуманітарної допомоги і везуть з усієї країни. У приватний сектор адміністрація завозить харчі. Около 100 наборов. У нас есть люди, вода, сюда входит вода, самое необходимое, хлеб и наборы из продуктов самой первой необходимости. Там, де нема центрального опалення, рятуються дровами. Привезли дрова. Это низкий поклон. Люди замерзают. В прямом смысле слова замерзают. Отопление поразмерзалось. Даже могу начистить адреса. Отопление поразмерзалось, потому что почему? Газ перебили, а сейчас же все козырные. Печки поубирали. И пипец. За час обстрілів у місті пошкодили 179 будинків, більшість в приватному секторі. Серед мешканців є загиблі. А что бы ты хотел? Я бы хотел, чтобы включили свет, и все было хорошо, и война прекратилась. Роман Спірідонов, Анна Домбровська, Авдіївка, Заман, АТР. Збережемо Авдіївку. Активісти, правозахисники, волонтери вийшли на головну площу Києва, аби привернути увагу світу до трагічних подій останніх днів на сході країни. На Майдан люди принесли фотографії обстріляної Авдіївки. Це Авдіївка, власне, зараз нещодавно фотографія з гуманітарної місії «Проліска». Вони фотографували, власне, мешканців там.
Між стовпами учасники акції натягнули дріт і пов'язали на ньому червоні стрічки – знак солідарності з постраждалими. Эта ленточка должна символизировать прекращение агрессии, солидарность с жертвами этой агрессии на Востоке и с людьми, которые сейчас потерпают от воєнного конфлікту. Всі ми хочемо миру, і хоч і війна триває, і вона триває не тільки в Авдіївці, але і в Криму якимось чином, і у багатьох містах на Сході. І це найменше, що ми можемо зробити – вийти на Майдан і розказати про свою солідарність, про те, що світ повинен знати про те, що відбувається, бійці повинні відчувати нашу підтримку. Акціянти воліли привернути увагу до конфлікту на Сході, який починає розгортатися з новою силою. Кроме вот такой акции и выхода сюда и повязания этих ленточек, необходимо делать ряд других действий. Продолжать, конечно же, давить на агрессора, чтобы действительно был отвод войск и не было перестрелок и так далее. Конечно же, необходимо давить на агрессора, чтобы он вообще ушел с Украины, освободил Крым. Представники Amnesty International закликали присутніх підписати петицію до президента України з вимогою ратифікувати Римський статут. Він, на думку правозахисників, уможливить Україні використовувати міжнародне правосуддя, аби притягнути до відповідальності агресора за злочини на Донбасі. Роман Спірідонов, Асан Емінов, Заман, АТР. Майдан у Румунії. На головній площі Бухареста зібралися сотні тисяч людей. Попри те, що уряд скасував указ, що пом'якшував покарання за корупційні злочини з боку урядовців, протестувальники не розійшлися, ба більше, акції розгорілися з новою силою. Тепер їхня вимога – відставка уряду. Після скасування постанови уряд заявив, що підготує нову антикорупційну реформу. Масові нічні демонстрації у Румунії тривають з тиждень. Річ не в одному указі, а у політиці загалом. Серйозно, ми вже втомилися від одного і того ж. Ми зібралися тут разом не для того, щоб змінити цей уряд. Мова йде про людей, а не про купку політиків, які видають закони заради своєї вигоди. Вони намагаються уникнути покарання. Мені здається, у цьому річ. Вони не хочуть говорити з людьми, не хочуть діалогу. Фільм «В'язні Кремля» презентували до дня народження журналіста Романа Сущенка у Києві, якому у Росії закидають шпигунство. На показ запросили родину в'язненого журналіста, його адвоката Марка Фейгіна. З ними спілкувалася наша журналістка Ельвіна Сейдбулаєва. Юлія – донька незаконно заарештованого в Росії журналіста Романа Сущенка. Читає останній лист від батька. Разом нас багато, нас не подолати. Щиро дякую за підтримку та вашу силу і дух. За 2 дні журналісту виповниться 48. До його дня народження в Україні зняли фільм «В'язні Кремля». В цій стрічці разом з Романом автори розповідають історії інших бранців Кремля. Вимога від Російської Федерації припинити обстріли України, вбивства українців. І друга вимога перестати вбивати їх, знаєте, в тюрмах. Ніяких подальших кроків не може бути, якщо заручники і політичні в'язні не звільнені. Оскільки для нас, для нашого розуміння, спочатку люди, а потім якихось політичні схеми. В цьому ми знаходимось абсолютно на іншому полюсі, ніж Росія. ФСБ затримала журналіста торік наприкінці вересня. Його підозрюють у шпигунстві. До Москви він приїхав в особистих справах під час відпустки. Його захищає адвокат Марк Фейгін. Він впевнений, звільнити журналіста можна лише політичним шляхом. Судьба Романа будет предрешена в результате политических переговоров. В России действительно отсутствует независимое правосудие. В России оно контролируется политической властью. И мы не рассчитываем на то, что суд освободит Романа. Романа освободит международное давление, последовательное и неуклонное, которое в конечном итоге спасет и саму Украину.
Дружина журналіста розповідає, після затримання жодного разу не вдалося побачити Романа. Новини про нього дізнається через листи та адвоката. До дня народження ми йому написали чудові листи, дитина намалювала йому малюнок. Вони дуже любили грати в шахи. І він намалював, як вони з татом грають в шахи, як вони з татом ганяють м'яча в футбол. Намалював родину. І намалював разом. торти з свічками і написав: «Тату, я тебе чекаю». То торт з України напряму нічого туди не доходить. Ну, ви знаєте, Тому, що ми на жаль, замовляємо там всі прямо. подарунки будуть чекати його, коли він повернеться. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Есматов, Заман, АТР. Наразі це все. Наступний випуск «Заман» вже за 2 години. Ефір телеканалу АТР продовжує художній фільм «Артур Ньюман». Залишайтеся з нами. До зустрічі.